Це контрдержава, просто про поводження. Який князь Інакович? Міліція де знаходиться? Там і там. Перед залою знаходиться приватна колона «Антарес 2000». Як це називається? Це грязні напади? Ми це зафільмуємо зараз. Так от розбираємо. Зараз розберемося. Що? Ви стверджуєте, що цього не було, як ви могли? Так тоді, будь ласка, не... А я вам кажу, що це було. Шановний, керівник охорони, хто? Де? Покажіть, будь ласка. Ви виходите, будь ласка.